Вітаю, друзі! Коротше, це друге відео, воно повністю без сценаріїв буде. Просто буду говорити те, що думаю. Коротше, давайте так. Я буду балакати так, як я балакаю, бо реально, це дуже важко. Отже, що я хотів? Я хотів дізнатися, чи є ті люди, які пам'ятають мій старий канал. Старий канал. І зараз от буде вам флешбек такий. Ось. Це мої рідненькі турнічки, на яких я займався. У мене був канал. Просто напишіть в коментарях, хто бачив. Чесно кажучи, я б зараз почав на них займатися. Але робота така в мене, що не можу я, коротше. Але дуже хотілося б, реально. Якщо, дай Боже, поміняється в мене робота, стане вона простішою. Може хтось, до речі, знає, якщо що, я по тісту дуже хорошо шарю, пишіть в коментарях. Обов'язково вам відповім, і можливо, не знаю, можливо, хтось захоче мене взяти на роботу, тісто робимо там. Отже, отака в мене оце мрія, щоб була робота в мене, щоб я міг ходити ось сюди на турніки після неї ще, а не задовбуватись там. Ну а тепер давайте перейдімо до свого мотоцикла. Він у мене дуже змінився за цей час. По-перше, що ви можете помітити, що ось тут у мене він стоїть вже на ножки оці. І він стоїть на ножки. Це дуже круто. Найшлася пружинка на неї. Тут прям всі пружинки знайшлись. Одну я ось купив, одну мені підігнали. Ну, в принципі, я їх теж купив, можна сказати. І ось саме тепер так все. Отже, що тут мінялося? Я не пам'ятаю, що я вам говорив в минулому відео. Я начебто казав, що я новий тормоз поставив. Ну, так, да, і фару теж я вам казав. Що я поставив тут? Ось, подивіться. Тут стоїть нова приборка. Спідометр не підключений. Проблема там в колесі, я сьогодні розбирав, дивіться. Друге, тахометр не робить, там жовтий проводок. Вибачаю, що не все зняв, як це все робилося, ну просто це для мене був перший досвід, бо я так і їздив з цієї ізоленти. Буде тут вона на пам'ять. Коротше, я не засняв, бо це реально було важко все це робити і ще й записувати. Дуже багато пам'яті забилось. Тому якщо будуть якісь питання там по проводці, я думаю, що я можу вам допомогти чимось. Тому якщо щось, то пишіть, може я там розберу, покажу, що до чого. Одне можу сказати, якщо у вас бушний мотоцикл, це 100%, що там вже щось буде поміняне, і з проводками і треба буде мучитися. Я, наприклад, мучився, щоб настроїти собі цей. Опа, ще один флешбек. Настроїти собі передачу, бо вони неправильно мене робили. Я оце клацав, ну це як клацав без акумулятора ще й. Я заводив його, бо я ще тоді не поставив його, а не знав, чи в мене вийде його поставити, бо там були теж свої приколи. Ну, я її установив приборку, все тут правильно працює. Тут працюють і повороти. Ось що тут, а що ззаді. Ось тут все працює, все дуже чітко. Дальне світло, зараз включу. Теж працює, тільки воно має неправильно працює, я так думаю. Тому що на дальнік у мене виходить оце, а на ближнік ось це. Хоча дивлюся, ось включаю дальнік, наче, ну, краще не знаю, чесно. Проводи там все правильно підключено, чи отак, я не знаю. Пікалка, ну це просто капець. Зараз, якщо зараз дам вам час, трішечки звук прибавить. Прибавте звук, будь ласка. Прибавили? Добре. Взагалі, наче якась машина, я вам кажу. Просто якась машина. У мене не робив сигнал. Була б проблема в мене ось тут. Це вже там десь він, коротше, од'єднався. Я думав, що може я провод якийсь не підключив. Уже розібрав фару, ну хорошо, що не почав проводи там дивитися. Все було, коротше, в цьому проблема. А так все тепер в мене працює, уже в мене тут що? Нова поршньова стоїть, тут вона ось підтікає, бо це стара ця кришка, попередня в мене лопнула. Треба буде нову заказати, ну поки що не зараз, і так вже дофіга на нього потратив. Коротше, нова поршньова, тобто оце, ось циліндр, цей, забув як, головка,
стоїть. Мотор тут теж, його підігнали мені, він тут, можна сказати, не новий. Оцю я поставив від старого, це магніт, і разом з кришкою я поставив від старого. Там не було цепки, і тут, в принципі, цепка, вона розтягнута. Але він заводиться із стартера, я зміг його зробити. Я, до речі, як настроював стартер оцей, тут була така проблема, що я, коротше, не знав, куди той провод тикати. Я подивився відео, потім думаю, тикну. І так тикнув, що в мене, коротше, перегорів предохранитель. Ну, я там вчудив свою систему на нього. Правда, там провід тепер товстіший став. Але він не настільки товстіший, як той, що йдуть по цим. Але все одно. Просто, щоб якесь время воно робило, потім, може, чи куплю, я не знаю. Той предохранитель. Поки що так. Бо не робив. Слава Богу, що там стоїть він. І що перегоріло, я просто вчудив і тепер все робить. Єдине, що сталося, тахометр і спідометр. Спідометр це мають, я не знаю, це прийдеться ту штуку купляти повністю. Коротше, це я ще не знаю. Тахометр не робить, бо я не можу знайти провід, який веде оттуда, бо я ж кажу, там помінялось, там мають якийсь чорний провід ішов. Я тикав один, в другий чорний, і воно все одно нічого не робить, не знаю. Це тільки треба виводити, там провід чорно-жовтий таки йде, і до нього треба тіпа, проводити його. Ну все, коротше, не знаю. Я вже не хочу зараз щось дивитися. Колесо я настроїв, воно тепер рівно стоїть. Цепка теж правильно все тут. Їде просто капець, як не так, як раніше. Тобто прям класно їде, наче блін, новий мотоцикл, блін, реально. Немає якогось там в ту сторону там веде. Ну, якщо відпускати руль, наприклад, на скорості, да, то трохи вліво веде, ну не так прям сильно. Просто якби я, допустим, його підтягнув це колесо ще ближче до лівої сторони, то тоді б могла б лапка оця лапа, ноги, я на них називаю, тертись об колесо, вже така була проблема. Я ось тут чого намотав цю ізоленту, щоб воно, оця лапка не доходила до кінця і не терлася об ципок, бо терлася об ципок. Ципок у мене так ось настроєний, він звисає, типу ось у нього такий люфт. Я вважаю, невеликий, головне, він не достає туди. Я так зробив, щоб бо важко угадати, як його правильно настроїти, дуже важко. Так, ну що, ну в принципі, мабуть, усе. А, точно. Приборка нова поставилась. Так, давайте зараз заново почнемо з того, що ставилось. Циліндр, головка нова, воно разом, коротше, я купив. Ну, воно не було разом в комплекті, воно по отдільності по коробках. Ми його зібрали, з'єднали, підігнали мені мотор. З нього я злив старе масло, налив те, що було в моєму, і долив те масло ідентичне то, що було в старому моторі. Потім я не пам'ятаю, що було, я поставив ручку газу нову, тому що з тою була проблема, мене ривками кидало. Я до цього привик, але все одно. Все-таки нова ручка, класно, воно ось назад відходить, це що мені подобається. Я її трішечки сюди здвинув, тут трішечки воно здвинуте. Ну, це не сильно заметно, ну, головне, що воно не тормозить, воно все хорошо все робить. Дуже приємна на ощуп. Вона прям наче м'якенька така. І з цієї сторони. Хоча вона наче однакова, але та просто може на морозі задобіла. Тут все прям клас. Ну, ця трохи їздить, тому що я її так надів. Там може якось вона кріпиться, але не страшно, вона не випадає, це саме головне. Дуже важко було зняти ручку, яка вже тут була. Прям дуже важко. Не знаю, чого так. Ну, я її термофеном дув, і, коротше, хто знає, у мене є станція для того, щоб ремонтувати мобільні телефони. Я показував, як я ремонтую, і оцею ж станцією я продував цю ручку. Було важко її зняти дуже. До речі, лайфхак, я не знаю, може хтось так само робить, я бензином помив дзеркала, бо то, що не заляпується, не знаю, як вони так вмудряються заляпуватися, ну якось так вмудряються. Ну і що? Ну приборка, я вже казав, нова стоїть, все, що до сих пор з неї не зняв, все, можу ще зняти. Оце, цю пленочку. Так. Упала десь бумажка, не бачу. Опа.
Нова приборочка. Прикольно. Тут немає пленки, інтересно. Тут, значить, немає. Ось так ось. Так, і що ще? Ще щось. А! Ну, вже поняли. Акумулятор. Він тут відкривати немає чим, у мене нічого не брав. Проблема єдина в цьому моторі, це те, що треба кікстартер. Коротше, його якось робити. Ну, зараз він вже мені не треба, бо в мене є ця чарівна кнопочка. Але він, коротше, такий звук подає. Зараз заведу, покажу, заведу цим, як би це зробити. Зараз перекид буде відео, підождіть. Я не думаю, що ви сьогодні щось побачите. Ну, щось встановлю з камери сюди-сюди. І постараюся якось вам це продемонструвати. Постараюся. Ну. Так, раз. А, включити треба. Включили. Так, раз, два. Я знаю, що це треба лізти туди, я вже ліз, відкривав цю кришку, але там треба далі відкривати кришку, щоб щось робити. А це треба ого-го, скільки роботи зробити, тому я зараз нічого. Я кажу, я вже багато чого тут зробив, і не хочеться знову розбирати все. Так поїздю, а там уже поки що буде воно держати ось тут. Ну просто, щоб звука такого не було. Повороти я поставив назад, що були напереду. Всі вони. Тому що не стали оці, що я наперед поставив. Оця впиралася сюди. Тому я їх поміняв місцями. Поставив, все чітко виглядить. Він прям такий байкерський наче став. Чітко, да? Так, красиве відео, я думав вам засняти. Засніму вам, коли трохи темнішає, щоб вночі його показати. І я хотів ще дещо вам сказати. Я, знаєте, я забув вам сказати, що я же ж краник теж новий поставив. Бо той тік, коли щось з карбюратором ми робили, він тік. І тому я ось новий поставив краник. Теж все нормально. Хоча поставити його було дуже проблематично. Тому що прокладка там, я не знаю, щось воно неправильно стояло і витікало з гори краника. Але зараз все нормально, проблем ніяких немає. Ну, я не знаю. Пишіть в коментарях, як вам подобається. Що я зробив з неї. Пишіть, чи є в мене руки, чи все-таки жопи виросли. Мені, наприклад, подобається. Те, що я хотів, тут зроблено. Може ще щось накинуть, щось новеньке, да, воно приємно. Але треба знати міру. Треба трішечки заспокоїтись вже. Поїздити так, а там вже потрошки. Бо є ще інші проблеми в житті в мене. Тому все кидати в транспорт не можна. Вкинув так, щоб я зміг їздити на ньому спокійно. Щоб мене робили повороти, стопи, до речі, везде в мене вони роблять. Зараз. Все. Це я нажимаю на лапку нижню, це на передній. Все працює. Ось так. Є в мене, є в мене Інстаграм. Можливо, комусь цікаво, кину ссылку. Там я викладував фотографії. Ну і в TikTok я викладував, кину ще в TikTok ссылку. То там, коротше, оцей брелок, який я теж купив недавно, ось Наруто, Урагані Хроніки, коротше, фан. Вони світяться вночі, так само, як мої кольця. Це прикольно дуже виглядати. Це навіть трішечки допомагає. Ти бачиш, що ось тут ключик світиться, ти його хоп, провернув, і все. І все чітко. Ну, ось таке скучне відео в мене вийшло сьогодні. Просто показав вам, що я зробив тут. Без ніякого сценарію, просто язик заплітався в мене, як я не знаю. Але поки що так. Немає, чесно кажучи, часу. Я дуже сподіваюся, що в наступному тижні я все-таки візьму себе в руки і зроблю нормальне відео для вас.
А вже поза наступним тижнем, я дуже сподіваюся, що вже тоді в мене буде кріплення до камери, я вже зможу записувати покатушки. Пишіть, якщо вам цікаво, покатушки в коментарях, я зроблю. От на відео я так зроблю, а там далі будете писати, чи вам цікаві покатушки, чи ні. Я не знаю, я сподіваюся, що друг буде кататись зі мною, бо думали взагалі сьогодні зробити, але друг десь поїхав, коротше, немає його. Та й який смисл було робити, такі покатушки були, камер немає, де кліпити. Ну що, що, давайте на останок ще раз так включу його. Коротше. Да, погано без сценарію. Коротше, дякую всім за перегляд, сподіваюся, також подивилися мене українці, як в минулому відео. Дуже щасливий, що мене нарешті знайшли українці. Коротше, я думаю, це вже кінець відео. Пишіть в коментарях, чи вам цікаво покатушки. Я думаю, може цікаво. Може не всім, але комусь буде цікаво. Я дуже сподіваюся, що з другом будемо записувати. Я куплю кріплення, не знаю, тижнів аж через два, мабуть. Наступного тижні я постараюсь записати, може, ще одне відео, але не знаю. Про колонку вже, може, взагалі мають забути. Я навряд її запишу, нема тупо де. Це треба десь вільне місце в полі шукати, заїхати, коротше. Ну, буде видно. Поки що стараюсь взяти себе в руки і записувати відео. Ти бачиш, зараз це точно обов'язково, бо почали мене дивитися українці. Я дуже радий за це, лайк. Лайк. Все вже темнішає. Телефон намагається висвітлити картинку. І виходить вже шуми. Ну, телефон деякі знають, які в мене. В принципі, нормально, мені подобається. Хочу купити 7 Pro. Сподіваюсь, вистачить мені на днюху. Може, як там вийде. Все, коротше, друзі, всім удачі, дякую за перегляд. Приглашайте більше українців на Ютуб. І не знаю, це все.